МЗС Угорщини оголосила бойкот Україні через новий закон про освіту. Глава дипвідомства розпорядився, щоб угорські дипломати не підтримували жодної української ініціативи в міжнародних організаціях. А все через те, що в новому законі записано, з 2020 року мовою освітнього процесу в навчальних закладах України є державна мова. Також передбачено, що в школах можуть викладатися одна або декілька дисциплін двома і більше мовами – державною мовою, англійською мовою або іншими офіційними мовами Європейського Союзу. Угорське МЗС вважає, що цей закон утискає права 150-тисячної угорської громади, що мешкає на Закарпатті.